подпишите на канал и поставьте лайк. А також з нами риба фугу. То підпишись на канал. Що ми сьогодні будемо робити, Віка? Відкривати бобснейл. Ми вже відкривали один календар бобснейл в минулому році. Хто не бачив це відео, переходьте до опису під відео і дивіться посилання на відео. Починаємо відкривати. Так. Дракон, вилазь. Клас, це іграшка. Угу. Так, другий. Смаколик. З яким смаком? Яблука і... Не яблука, а малинка, так? Малинка та яблука. Малинка та яблука. Тут просто яблуко. Тут яблуко повиниться. Яблуко чухниця. Щось новеньке. Іграшка. Тут всі дракони похожі. Класний дракончик. Давай далі. Це вже було. Така цукерочка. Яблуко і... А я навіть не знаю, що це. Це, мабуть, смородина. Так, точно, смородина. А, таке саме, таке саме. Мій улюблений смак. Стоп, це не мій улюблений. Мій улюблений це просто яблуко-груша, а тут яблуко-груша. Лимон! Яблуко-груша-лимон? Угу. Щось новеньке, я таки ніколи не бачила. О! О! О, Боже! Там отакий от дракончик. Тут, схоже, всі дракони у нас будуть. Якась жовта. Ууу, така в нас була в минулому відео, пам'ятаєте? Манго? Да, манго, манго, манго! Цим? Схоже, да, теж манго, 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 манго. Кстати, Емелі, ти знаєш, чому Беззубика нема на каналі? Чому? Він втік з дому. Ще один дракончик. Тут всі дракони, я ж кажу. Такий календар драконів.
Ну, така в нас була. Скажи щось новеньке. Скажи, Дюша. Да, щось новеньке. Це яблуко вишня. Таке ж саме, така ж саме. 18. Яблуко, тиква, манго. Вже появились трьохкомпонентні. Ще один дракончик. Багато дракончиків. А знаєш, чому дракончики? Чому? Тому що 2024 рік – це рік дракона. О, яблука Груша! Яблуко Груша. Емелі, б'юсь об заклад, що в 23-й дракон. Давайте перевіримо. Спочатку цю яблуко, звичайне яблуко. А, ні. Значить, останній. Яблуко полуницю. Да, дракончик. Ой, якийсь. Це що? Родич риба. Фу. З шипами. Якщо вам сподобалося це відео, ставте, будь ласка, лайк і підписуйтесь на канал. А ми вам говоримо... Пока! Густренько! Віка побігла пити воду.